Давайте зробимо стейк з телятини з м'яса і свинину з томатним салатом. Я пішов до м'ясного магазину і дістав мені свіжий яловичий стейк. Додамо до нього трохи солі та перцю. Я знайшов у холодильнику трохи чеснику. Я порізав дуже маленький і додав його до м'яса для посилення смаку. Я також отримав від м'ясного ринку кілька шматочків нарізаної свинини. Я також додаю сіль і перець. Я також подрібню ще кілька шматочків чеснику і додам його до свинячої нарізки і залишу годину. Поки духовка нагріється. На даний момент бройлер гарячий. Я натираю в сковороду трохи оливкової олії і додаю свинячі відбивні та шматок стейка. І ви можете одночасно готувати все м'ясо та свинину. Пам'ятайте, що вам не потрібно додавати олію. М'ясна і свиняча нарізка виганяє її натуральне масло. І готуйте його до золотисто-коричневого кольору з обох сторін і негайно вийміть з духовки, щоб м'ясо не переварене. Я почув дзвін у дверях, можливо, мої сусіди знають, що я готую біфштекс. Я перекладу мітлу до гори дном, щоб вони могли піти. У мене не було іншого вибору, як відкрити двері для сусідів, щоб вони не замерзли зовні. Скористайтеся гарячою духовкою, поставте варену картоплю обсмажити на розпеченій олії. Ну, яловичий стейк готовий. Свинячий котлет теж готовий, але, на жаль, мої сусіди були голодні, і вони їли, поки я готувала, вони просто залишили мені достатньо м'яса. Тож я з'їм те, що з цього залишилося. Або з вареною юкою. Або з білим рисом. Або я також можу їсти його з рисом з квасолею та салатом. Або з білим рисом, обсмаженим на свинячому жирі, який залишився в лотку. Що ж, ми можемо їсти стейк з яловичини і відбивна зі свинини з чим завгодно. Можемо їсти із салатом, тож давайте зробимо трохи салату з цибулі та помідорів. Тож ось що нам потрібно. Після розрізати все навпіл, цибулю і помідори порізати крихітними шматочками.
знайти миску і кинути цибулю всередину. Те саме з помідорами. Перед додаванням гострого перцю додати сілий перець і віджати лимони. І економте трохи для їжі без спецій. Додати гострий перець і все перемішати у вас смачний салат. Якщо ви не їсте цибулю, ви можете зробити салат з огірків. На даний момент ви знаєте, що робити. Нарізати все дрібними шматочками, додати сілий перець, видавити лимон і готово. Насолоджуйся їжею. А після хорошої їжі посидіти і відпочити за чашкою гарячої кави. Окрім кухаря, я пишу книги для хобі, вам не потрібно купувати їх, якщо у вас є Amazon Kindle. Ви можете читати його безкоштовно. Дякую, що завітали на мою сторінку. До побачення!